Чому я не пішов? Тому що вважаю, треба давати дорогу молодим. Це однозначно моя позиція, і я таке рішення прийняв давно. Тому що потрібно все-таки молоді повинні брати владу. Це однозначно, це моя позиція. Я з повагою відношусь, себе також не вважаю дуже там древнім. Ось, але разом з тим вважаю, що маєте іти молоді. Тому я прийняв таке рішення. Воно було прийнято давно. Мені було б дуже багато різних пропозицій і так далі, але твердо. Я, правда, не оголошував про це, і мене тут допитували кожного разу, як тільки я появлявся перед журналістами, і в Київ телефонували, і тому подібне. Тому прийняв таке рішення. Є зараз сьогодні 16 кандидатів, здається, зареєстровано. Є, звичайно, як завжди, так само, як, наприклад, на президентські вибори 21, деякі люди, які просто неадекватно оцінюють свою особистість. Це є проблема нас, українців, і не тільки. В тому числі і в Чернівцях люди, які неадекватно оцінюють свою особистість і вважають, що вони можуть бути успішними керівниками міста. Ну, Бог їм суддя, і, як кажуть, це справа виборців. А є достойні кандидати, я не буду скривати, я підтримую і буду підтримувати на цих виборах Олексія Каспрука, якого вважаю найбільш підготовленим на сьогоднішній день, найбільш підготовленою людиною, щоб обійняти цей пост, який має досвід роботи в опозиції, а це дуже непроста робота, повірте, який має досвід управлінський, який має досвід керівництва підприємством, щоб не писали, щоб не говорили його недруги чи мої недруги відносно цього, він сьогодні найбільш підготовлений. І з свого боку я зроблю все для того, щоб допомогти його в разі, якщо громада довірить йому очолити місто. Я не є керівником виборчої кампанії Олексія Каспрука. Не є. Ну це Іван Мунтян сказав. Я от допомагаю і буду допомагати так само, як і кандидату в президенти від політичної сили в честь, да, від Батьківщини. Так само от і Олександр Георгійович. Тому кампанія, яка йде, ну, я вам скажу так, оцінювати можна по-різному. Самовпевненості нема, можу вам сказати, але ті дані, які на сьогоднішній день є, вони оптимістичні щодо кампанії Каспрука. Яка? Ну, звичайно, в нас робоча, ми іноді приїжджаємо на суботу. У вас робочий час, так? Що? Зараз? Так. Назавжди робочий час. Назавжди робочий час. Та як у міського голови тільки вийшов за поріг свого будинку, значить вже він вже на роботі. Так само депутат Верховної Ради. Що, що? А чому? А чому ви кажете? А зараз обід, обідня перерва, можливо. Ви з цим задали питання. Я буду агітувати за Каспрука і поза робочий час. І там, де як це є. Далі вибори покажуть. Головне, щоб вони пройшли чесно і справедливо. На цьому я стояв і стою. А далі, може, Олександр Георгійович допоможе. Я б хотів, вже торкаючись цього питання, Микола Трохимович сказав, що він буде підтримувати. Він вас не агітував нікого. І мене в тому числі, що давайте така Каспрука. Я буду підтримувати, буду допомагати. Це є різні речі.